три речі, без яких неможливо почати бізнес онлайн. Поговоримо про збір команди і як з нею взаємодіяти. Далі будемо розповідати про не менш тонкий механізм і організм – це ваші клієнти. А далі пару корисних порад і як закидуха рецепт успіху. Потім розкажу. Отже, ринок e-commerce в Україні в 2015 році складав 25 мільярдів гривень. Я дані за 2014 рік не навожу, але є статистика, що приріст склав 32%. В 2016 році це вже було близько 40 мільярдів гривень, і приріст склав 52%. Даних за цей рік ще немає, але є прогнози, що він складе 50 мільярдів гривень, і приріст складе 30-40%. Частка онлайн-рітейлу в Україні складає тільки 3%. В інших розвинутих країн це 10-15%. Тобто ви розумієте, що які перспективи росту до цих 10%? Це вже просто сотні мільярдів гривень. І Україна зараз в лідерах по розвитку, тому що у нас річний приріст складає 30-40%, а в іншому світі він трохи сповільнився. Але за рахунок того, що в них ринок вже більший, то, в принципі, суми у них фігурують більші, але в нас етап... По розвитку ми швидше йдемо, але з меншими сумами. Три речі, без яких неможливо почати онлайн-бізнес. Перша – це воля. Щоб робити щось більше, треба мати дуже, але потрібно мати тверду шкіру, щоб вас неможливо було легко вибити, тому що вибивати вас будуть багато і часто. Далі, без чого неможливо рухатись – це продукт. Продукт або послуга, я не знаю. Я би нікому не радив запускати якісь реклами, вкладатися в дорогі магазини до того, поки ви не знаєте, що ви будете продавати, доки у вас немає продукту. І цей продукт має бути хороший, цей продукт має бути якісний. Найцінніше, що є в бізнесі, це постійні клієнти. І всі до цього прагнуть, тому що разовий клієнт, він разовий, але всі цінують постійних клієнтів, які постійно у вас купують і дають вам змогу якось прогнозувати розвиток бізнесу. Далі має бути команда, яка буде хорошо продавати. Отже, усім дуже раджу проводити співбесіди самостійно. Після 10-ї співбесіди ви будете бачити людину наскрізь. Означайте, що людина буде робити. Беріть на роботу трудяг і людей, які будуть з вами битися. На кожній фірмі є люди, які не хочуть працювати. І ви їх постійно заставляєте. І добре, якщо він сам не хоче працювати, але дуже часто людина не хоче працювати, і вона вносить смуту в колектив. Їх потрібно звільняти. Їх потрібно звільняти або створювати такі умови, які б вас задовільняли. Довіряйте людям. Не ставте ніякі відеокамери, системи розрахунку. Ці всі камери – це шоу за склом, і вони напрягають людей, і вони розуміють, що ви їм не довіряєте. А коли є недовіра, ви не побудуєте командну роботу. Думайте про те, що ви робите, і який результат це має приносити людям. У нас немає незамінних людей. Ніколи не замикайте процеси на одній людині. У вас не має бути одного менеджера. Якщо у вас один менеджер, значить ви другий менеджер. Будуйте довгострокове співробітництво. Весь бізнес, наприклад, в мене так точно, і у вас він підв'язаний на постійних клієнтах. Постійних клієнтів потрібно любити і ставитись до них з великим розумінням. Старайтесь давати людям більше, ніж обіцяли. Дуже важливо бути на зв'язку. Якщо на дзвінок не відповідають, купують не у вас, купують у вашого конкурента. Виконуйте свої зобов'язання. Це дуже просто, якщо обіцяли, ви маєте зробити. По можливості йдіть на зустріч. Потрібно створювати коло однодумців-бізнесменів. І це коло буде тягнути вас вверх. І коли у вас щось буде получатися, ці люди будуть за вас радіти. Чітко розумійте, для чого вам ця справа. Ставте зрозумілі досяжні цілі, які можна досягнути в короткі терміни. А ще краще ці цілі прописувати. Тому що якщо вони прописані, вони постійно перед вами, і ви можете їх контролювати. Щоб бути успішним, вам не потрібно нічого складного. Робіть те, що роблять ваші конкуренти, але робіть трохи більше, ніж інші, і робіть трохи краще.